пожежа, евакуація, загиблі. У Києві зайнявся житловий будинок. У Одесі горіло щастя. Через що? Субсидії під загрозою. А оплатити комунальні послуги 1000 гривень? Від 1 травня пільги нараховуватимуть за новими правилами. Як їх отримати? Меладзе звинуватили в домаганнях. А правда це повинна звучати? Але тих, хто заговорив, зацькували. То де правда? Це «Вікна». Ми розкажемо вам більше. Мене звати Яна Брензей. Вітаю. Двоє людей вчаділи у двоповерховому будинку в Києві. Багатоквартирний дім зайнявся вночі. Подивіться, як це було. Чоловіка та жінку вже без ознак життя. Пожежники знайшли під час гасіння вогню в одній з кімнат на другому поверсі. Якраз там, за попередньою версією ДСНС, і сталося займання. Полум'я охопила дах, а також квартири на обох поверхах. 40 рятувальників боролися з пожежею майже 2 години. Причини і обставини трагедії з'ясовуватимуть правоохоронці. Знову горіло і в Одесі. Напередодні там зайнявся ресторан «Щастя». Ввечері вихідного дня в закладі було повно люду. Вогонь з підвалу швидко дістався столиків. Відвідувачі змогли втекти. А от пожильцям готелю, який розташований над рестораном, пощастило менше. Їх витягали рятувальники. На щастя, всі живі. Але чому в Одесі регулярно щось горить? Дивіться. Ці перші кадри пожежі зняли перехожі, які гуляли поряд із рестораном «Щастя». Він розташований лише за 50 метрів від оперного театру. Тож сотні людей бачили, як із приміщення посунув густий дим, а за кілька хвилин вогонь перекинувся на літній майданчик. У ресторані було повно відвідувачів та персоналу, тож люди в паніці вибігали із закладу. Ну, я приймав заказ. Почалась різка сирена, дим. Начали вибігати люди. Дали сирену, всі офіціанти вибіжали. Почало горіти дуже різко, неожиданно і все. Люди покидали виделки та тарілки, вхопили телефони та фільмували, як рятувальники з горішніх поверхів готелю евакуюють пожильців. По прибиттю аварійно-рятувальних підрозділів за допомогою автодрабини врятували 7 осіб з 5-го поверху та 1 дитину. Людей, які заздалегідь на травневі свята бронювали цей готель, довелося відселяти. Громадські активісти, які добре пам'ятають смертельні пожежі в дитячому таборі «Вікторія», готелі «Токіо Стар» та економічному коледжі, вимагають від посадовців, аби ті на постійній основі запровадили протипожежні перевірки всіх закладів, які приймають людей. Щоб не було так, що пожежна безпека в коледжах, в університетах є тільки на бумагі, щоб не повторялись такі трагедії, як на Троїцькій. «Щастя» вогонь знищив повністю. Постраждали і 3 номери готелю, що розташовані в тій самій будівлі. Попередня версія займання – коротке замкнення в електрощитові ресторани. Назар Бурхан, Вадим Мірза, програма «Вікна», СТБ. Пожертви на церкву складав у кишеню. У Новомосковську, що на Дніпропетровщині, парафіяни зафільмували курйозний випадок біля одного з храмів. Поки пан отець освячував паски, його помічник перекладав пожертви, які давали віряни, до кишені своєї куртки. Побачивши це, священик зробив чоловікові зауваження. А ти що, деньги воруєш, чи що, я не зрозумів? Опа! А? Ти що, деньги воруєш? Сходіть, потім розберусь. Ні, я просто спрашую, нічого не. В коментарях під відео в соцмережах люди припустили, що чоловік ховав гроші з міркувань гігієни, аби не забруднити ними харчі, які віряни теж клали до кошика з пожертвами. Отримати житлову субсидію стане тяжче. Якщо ви хочете зберегти цю пільгу, то вже треба йти до відділення соцзахисту із повним пакетом документів. Автоматичного перерахунку не буде, а ваші дані ретельно перевірятимуть. І депозит у банку, заощадження у валюті чи робота за кордоном можуть бути підставою для відмови в нарахуванні субсидії. Дмитро Литвиненко, детальніше. Хочеш субсидію – збирай документи. Опалювальний сезон закінчився, і в управліннях соцзахисту готові надавати їх на сезон наступний. Торік через ковід Кабмін дозволив перепризначати допомогу автоматично. Мав субсидію, отримав ще на рік. Тепер так не буде. Автоматичного перепризначення субсидій не буде в цьому році. В минулому було, в кого не було і не відбувалося за попередній період ніяких змін.
Ми робили автоматичне перепризначення. За останні 3 роки в системі субсидій відбулася революція, що зменшила кількість субсидіантів удвічі. У інспекторів з'явився доступ до 20 десятків реєстрів. Це нерухомість та автомобілі, виїзди за кордон та банківські операції. В Кабміні днями поточнили, депозит у 100 тисяч гривень є підставою відмовити в субсидії. Одна мандрівка в Туреччину, яку, скажімо, діти подарували, не проблема. А ось виїзд на заробітки, тривале перебування, субсидію скасує. Якщо виїзд за кордон був підряд 60 днів, то задається питання, де ваші доходи, все. Тобто не сам факт перетину кордону. Якщо ви перебували поспіль 60 днів за кордоном, то тоді і декларуєте відсутні доходи, то тоді ми вам задаємо питання. А, за рахунок чого ви жили за кордоном 60 днів? Друге, що ви там робили? Купувати чималі суми валюти субсидіантам також не радять, як і купувати щось дорожче, ніж за 50 тисяч гривень одним чеком. Якщо ви підете 300 доларів поміняєте, вам слова ніхто не скаже. Якщо ви поміняєте 500 доларів, то також не впливає. Але якщо ви пішли купили 2000 доларів за раз, зразу й положили собі в карман, то питання, а оплатити комунальні послуги 1000 гривень, ні? Ще одна істотна зміна. В міністерстві скасовують комісії при місцевій владі, що могли у виняткових випадках самостійно призначати субсидії. В нас є 3 мільйони одержувачів субсидій. Ми абсолютно чітко знаємо, що мільйони з них призначені за комісіями. Причому в окремих містах і областях це 20%, а в окремих 55%. 55% виняткових випадків. Здебільшого такі комісії визнавали, що хтось із родини проживає окремо, аби його доходу не враховувати. Заступник міністра каже, траплялось таке, що в київських новобудовах у квартирах за 100 тисяч доларів чверть мешканців собі субсидії робила, просто не реєструючи чоловіків. Там були матері з дітьми, при живих чоловіках і батьках цих людей, які просто були зареєстровані в інших приміщеннях. Ну що мати, в декретній відпустці. Отримує там соціальну допомогу, дитина в неї 2-річна і так далі. А батько цієї дитини і чоловік матері, ну десь він втрачається. Субсидія, коли розраховується, враховуються доходи чоловіка і дружини, незалежно від того, де вони зареєстровані. Ви ж сім'я, допомагайте один одному оплачувати комунальні послуги. Виняткові випадки, каже заступник міністра, тепер розглядатимуть без комісії. Працівники управлінь соцзахисту і одиноким пенсіонерам, у яких діти зареєстровані лежать окремо, допомогу все ж запропонують. Дмитро Литвиненко, Дмитро Острокач, програма «Вікна СТБ». Серп молод, георгіївська стрічка і портрет Сталіна на додачу. Стяг із забороненою символікою невідомі вивісили в Дніпрі. Встановили його на будівлі, що розташована на території приватної автостоянки. Заборонену символіку вгледіли місцеві мешканці, зафільмували та викликали правоохоронців. Ті зняли прапор з даху, але хто його напнув, поліцейські поки не з'ясували. Нагадаю, виготовлення та розповсюдження комуністичної і нацистської символіки в Україні заборонене і карається обмеженням волі до 6 років. Бойовики активізувалися після відносно спокійного Великодня. Якщо в неділю був лише один обстріл, то вчора російські найманці порушували режим припинення вогню вже 9 разів. Неподалік Водяного та Талаківки гатили із заборонених Мінськом 120-міліметрових мінометів. Цієї ж зброї, але меншого калібру, 82 міліметри, бойовики били поблизу селищ Широкине та Лебединське. На ворожі атаки, звітують у штабі ООС, українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед наших армійців немає. А далі разючі кадри з Мексики. Там обвалився міст метро, саме коли по ньому їхав потяг. У вагонах була сотня пасажирів, ще й впало все на пожвавлену автомобільну дорогу. За останніми даними, загинули 23 людини, травми дістали майже 70. Завали досі розбирають, тому жертв може бути більше. Через що сталася трагедія? Нещасний випадок чи недбалість? Усі версії в сюжеті. Все сталося о 10:30 за місцевим часом, коли мостом прямував потяг із пасажирами. Багатотонна конструкція впала просто на дорогу, по якій їхали десятки автівок. Одну розчавило вщент. У потязі було зо 100 пасажирів. Серед них – наречена Оскара Лопеса. Моя подруга на 6-му місяці вагітності. В цей час вона саме поверталася з роботи. Її телефон не відповідає. Полісмени і лікарі нам нічого не кажуть, а до шпиталю не пускають через пандемію.
За даними на цю годину, 23 пасажири загинули, 65 постраждалих у лікарні. Чимало людей досі серед уламків. Чи живі вони – невідомо. Рятувальну операцію довелося відкласти через загрозу обвалення вцілілих прогонів та двох вагонів, які буквально зависли у повітрі. Роботу поновили лише по тому, як їх підперли будівельним краном. Десь серед уламків мій брат. Уявляєте, скільки часу вони розбиратимуть їх, а я хочу знати, що з ним. Трагедія сталася на найновішій 12-й лінії метрополітену. Їй усього 9 років. Та незабаром після запуску її закрили на реконструкцію через прорахунки будівельників. А після землетрусу 17-го року у стовпах мосту, який цієї ночі впав, утворилися тріщини. Мексиканські чиновники відзвітували, що їх повністю відремонтували. За повідомленням місцевих ЗМІ, естакада обвалилася саме після того, як у опору увігналася автівка. Що ж насправді спричинило цю моторошну трагедію, з'ясовують слідчі. До розслідування взялася прокуратура. Ми влаштуємо всі належні експертизи, аби встановити, що сталося на 12-й лінії метрополітену. Та насамперед ми повинні подбати про постраждалих та родичів загиблих. Євгенія Отрич, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. У нас теж напередодні обвалився міст на трасі Львів-Луцьк. На щастя, ніхто не загинув, але для місцевих мешканців це справжня біда. Поки міст був цілий, жителі села Гаюк могли дістатися районного центру за 15 хвилин. Нині це забере зо 2 години, бо треба робити чималий гак. В «Укравтодорі» селянам пообіцяли відновити переправу якнайшвидше, але для чого ж було чекати обвалення, якщо всі давно знали, що міст аварійний? В 7-й годині через той міст ще й проїжджали, а половина 8-ї сталося. Для нас то шок. Пані Марія із родиною проїхала переправою за півгодини до того, як та впала. Жінка каже, конструкцію ще 5 років тому визнали аварійною. Та ремонтувати міст, який сполучає міжнародну трасу та два обласні центри – Львів і Луцьк – ніхто й не починав. Вже був аварійний цей міст. І так бачите, і нічого не зробили. І бачили, що то воно тріщина, вже бачили, що вже є. Тепер і гадки немає, як завтра дістанеться до райцентру на роботу, а онука до школи. Замість звичних 15 хвилин у об'їзд доведеться витрачати годину. Ми навіть собі не уявляємо, Кам'янку повинні якось добиратися. Для нас то взагалі то є шок. Пан Орест пригадує, він ще був хлопчам, коли цей міст будували. Відтоді жодного капітального ремонту на переправі не було. Ба більше, коли міст вже взявся тріщинами вантажівки, його просто знівечили. Остаточно. Міст побудований в 60-х роках. Я пам'ятаю, що мені було 12 років, мені зараз 72. Не раз проходив пішком, три фури одночасно в'їжджали на той міст. Уявіть собі, який то груз. Зрештою, не витримав, видно. Люди кажуть, неодноразово звертались у сільську раду і до обласних чиновників. Востаннє кілька днів тому. Я від четверга дзвонила на гарячу лінію. Я дзвонила, я бачила, бо я їхала машиною, і мене ж підкинуло отут. Всі були повідомлені. Я їм казала, на свята станеться біда. Так і сталося. Добре, що люди не постраждали. Сьогодні вранці посадовці скликали екстрену нараду. Разом зі службою автомобільних доріг вже підрахували вартість реконструкції. Це 74 мільйони гривень. Нами розробляється документація. Ми не сьогодні почали її розробляти, вже близько півроку робиться проект на капітальний ремонт моста. Доки люди чекатимуть на капітальний ремонт, їм пообіцяли найближчим часом звести тимчасову переправу через Західний Буг. Автівки ж будуть змушені їхати в об'їзд. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, програма «Вікна», СТБ. У Харкові з двометрової висоти зірвався інструктор мотузкового парку. У хлопця перелам руки та забиття грудної клітки. Нині він на лікуванні. От мотузковий парк як працював, так і працює. Та якщо впасти там може навіть інструктор, то як дбають про безпеку маленьких відвідувачів, перевірила Марія Малевська. Центральний парк Горького, люду купа. Площу під мотузкове містечко тут орендує приватна організація. Потихоньку піднімайся. Навіть сьогодні після інциденту з інструктором на мотузці черга. Мені це подобається. Від найменших щойно зріст дозволяє проходити найлегші рівні. До вже досвідчених екстремалів якось 9-річна Мирослава. Не страшно вам за дитину? Ні, про інструктора не слышав. Давай! Мирослава – постійна відвідувачка мотузкового містечка з 4 років. Ти зараз на якому це рівні була вже? На суперекстрім. Це найвищий? Да.
І не страшно тобі? Було, дуже було страшно. Мирослава показує, як влаштована її система страхування. А це постраховочний трос. Він з'явився на 7-му рівні, а так на 6-му, 5-му і так далі його не було. Тому що там було не так як стрьомно. Зате, аби дитина здолала один рівень, а на одному тут мало хто зупиняється, правлять від 60 гривень. Акуратно. Ролик толкаємо. Кожному, хто прийшов сюди вперше, спочатку проводять інструктаж. Прекрасно толкаєш вперед, за зелену держишся двома руками посередині. Ви слідкуєте за тим, як страхують дитину, чи в безпеці вона? Ну, звісно. Здесь простая система, всегда есть страховка, два карабина. А знаєте, що тут в неділю впав інструктор? Ні. Упав хлопець, зірвавшися з 2-метрової висоти. Утім, розповісти, як це сталося і, головно, чому, ані інші інструктори, ані керівництво не захотіли. Доброго дня, можна вас запитати? Ні. У вас в неділю впав ваш колега. Без коментарів, пожалуйста, все к управляющему. Керівництво спочатку погодилося розповісти, що інструктор наймовірніше винен сам, не дотримався правил безпеки, але згодом відмовилося. То ні в якому випадку з вами не хочу конфліктувати, ну ви поняли, да? Вот. Свої версії, чому так могло статися, натомість розповідають батьки. Часто інструктора, щоб дуже швидко допомогти дитину, вони запрыгивают на вот эти вот платформочки. И подходят к ребенку, помогают карабины, вот эти все страховочки перевести. Они это делают без страховки. Ну, я так видела, чтобы быстрее, потому что ребенку страшно, он плачет. І підтягуваю. У поліції інформацію про падіння інструктора перевірили, вписали до обліку, але провадження порушувати підстав нема. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Що робити, коли сусіди самовільно взялися до перепланування квартири? Для мешканців київської багатоповерхівки це нині головне питання, бо зруйнуватися може весь дім. Річ у тім, що один із пожильців вирішив зробити собі двоповерховий офіс і пробив у підлозі кількаметрову діру. Схожі ремонти вже закінчувалися бідою в інших містах, і люди бояться, що без квартир залишаться і вони. Поліна Спасенко все з'ясовувала. Столична новобудова. На 2-му поверсі гуркоче так, що чутно на весь дім. Сусід з 13-го вмикає камеру і йде на розвідку. У квартирі кількаметрова діра в підлозі. Цікаво. Просто не чув, що можна конструкцію перекриття поверху зносити. Фактично виходить, що оце нежитлове приміщення, офіс, об'єдналося з квартирою на 2-му поверсі. Це автор відео Клим, а це сусіди, які тепер так само бояться за свій будинок. Нас не устраює і діра в полу, і відсутствие документації. Ми переживаємо за своє життя. Люди поспіхом збирають речі і виїжджають. Це вже інший будинок у Кропивницькому. Тут обвалився дах, бо на верхньому поверсі власник квартири зніс опорні стіни. 11 сімей лишились без житла. І лише дивом ніхто не постраждав. На нижніх поверхах стеля тримається ось на таких підпорах. Ми так тихонечко ходимо, щоб не стукати, не грюкати, щоб не те буде, а що там. Хоча говорять, що воно вроді тримається, але що. А це вже Дрогобич 2 роки тому. 8 загиблих і десятки людей позбавлені домівок. Офіційна причина трагедії – руйнування опорної стіни підвалу. Навіть якщо перший поверх і другий поверх належить мені, плита перекриття між першим і другим поверхом – це не є власністю власника квартири. Це спільна власність всіх співмешканців будівлі. І щоб у цю спільну власність втрутитись, за законом потрібна згода сусідів. У вас питали якісь дозволи на перепланування? У ініціативної групи, хоча б у когось? Ні у когось, ні до кого з мешканців чи ініціативної групи, ні власник, ні ЖЕК не звертався. Керівна компанія двічі вимагала спинити роботи, проте їх поновлювали. Коли діру в підлозі вже прорубали, власник таки надав дозвільні документи і виявилось, на папері все законно. І якщо б ви так само робили, так само би я не мог би нічого вам сказати, якщо б у вас були дозвільні на це документи. А як так виходить? Це було житловим приміщенням, потім вони роблять дірку в підлозі, узаконюють це, і це вже офісне приміщення, чи як? Ну, це законодавче у нас, на жаль, це можливо. Сусіди провели власне розслідування і з'ясували, сертифікат проєктувальника, який видавав експертний висновок, що роботи у квартирі нібито безпечні, виявився недійсним. Та й у гільдії проєктувальників його немає.
Зберігати несучі конструкції цього будинку – це є прямий обов'язок цієї керуючої компанії. Якщо ж у нас і далі керуюча компанія продовжує робити нічого з цього приводу, то, звичайно, тут же йде питання про якусь змову або небажання щось робити. У такому випадку юристи радять співвласникам звертатися з колективною заявою уже до поліції. І щодо посадовців керівної компанії, і щодо сусіда, який наразив на небезпеку весь дім. Поліна Спасенко, Микола Зуценко, програма «Вікна», СТБ. Хворих на ковід учора виявили ще менше, ніж позавчора. Минулої доби в Україні плюс 2,5 тисячі інфікованих. За день до того було 2700. Це найнижчі показники за три місяці. Але недужих виявляють менше, бо роблять менше тестів. Завчора лише 17 тисяч. Для порівняння, минулого понеділка протестували вчетверо більше людей. Загальмувала на свята і вакцинація. Напередодні зробили лише 919 щеплень. У 10 областях не вакцинували зовсім. Європа виходить з карантину. В Польщі сьогодні відчиняють торговельні центри. У Франції школярі повертаються за парти. В Іспанії, де смертність від ковіду впала до найнижчого за останні 9 місяців рівня, чекають на туристів. Уже влітку ЄС планує відкрити свої кордони для вакцинованих, а Велика Британія за півтора місяці сподівається назавжди забути, що таке локдаун. Завдяки щепленням. Як європейці повертаються до нормального життя, покаже Ганна Іліних. Привіт, як справи? Смачного. До кафе в місті Гартпул прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон завітав проїздом. Привітався по-карантинному ліктями. Люди не очікували побачити тут високопосадовця. Літні тераси кав'ярень, ресторанів в Україні відкрили нещодавно. А незабаром взагалі можна забути навіть про дистанцію, пообіцяв Джонсон. Я думаю, ми маємо шанс повернутися до нормального життя і вже не вираховувати метри дистанції між нами. Забути про дистанцію британцям можна буде від 21 червня. До того в країні дедалі послаблюватимуть карантин. Зокрема, вже за два тижні скасують більшість обмежень на дворі. З-поміж іншого, дозволять збиратися групами понад 30 людей. Кафе і ресторани зможуть обслуговувати клієнтів всередині закладу. Британці ходитимуть до спортзалів і в кіно. Сусідня Франція теж послаблює карантин у травні-червні. Напередодні дітей повернули за парти. Я трохи зіткнув з полегшенням, якщо чесно, бо і ми, і батьки, і син дуже втомилися на дистанційному навчанні. То урвався зв'язок, то домашні завдання до пізньої ночі. Це було геть непросто. А в Австрії відчинили свої двері магазини та перукарні. На замку вони були майже місяць. Це дивно, але я звик до локдауну. І знову відкритися тепер теж дивно. Звісно, у нас є проблеми, перерва була такою собі фінансовою катастрофою. Але тепер, коли ми запрацювали, все налагодиться. Та й держава допомогла. Порожні пляжі, поодинокі відвідувачі в кафе на набережних. Іспанія нетерпляче чекає цього літа туристів. Ми тут майже самі. Це прекрасно, бо в Німеччині нам не можна ще ходити до кав'ярень навіть зі столиками на дворі. А тут ми дістали ковток свіжого повітря. Деякі країни вже скасували обмеження на пересування в межах Євросоюзу. Проте до літа Брюссель розглядає варіант відкриття кордонів і для тих, хто не є членом ЄС. Нині, приміром, українці можуть їхати до країн Євросоюзу лише з поважних причин, як то похорон близьких, офіційна робота, зокрема, сезонний найм або ж навчання. Від літа Єврокомісія, можливо, дозволить таким, як ми, подорожувати незалежно від мети і на відпочинок також. Однак за умови наявності щеплення проти ковіду. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Ані Лорак звинуватила продюсера Костянтина Меладзе в домаганнях і не знайшла підтримки серед своїх російських колег. Світлана Лобода, Лоліта Мілявська публічно засумнівалися в тому, що Лорак говорить правду. Єдиною, хто став поруч із нею, виявилася українська попдіва Ольга Полякова. Вона заявила, теж діставала пропозиції інтиму від Меладзе в обмін на просування. Що за жовта преса, можете подумати ви, але ні, ця історія не про шоу-бізнес. Вона стосується кожної з нас, впевнена Емма Антонюк. Ця заява спричинила бурхливий скандал. Співачка Ані Лорак звинувачує продюсера Костянтина Меладзе в домаганнях. Случилось то, що Костя где-то і испытывал ко мне симпатию, да? Будь я другим человеком, возможно, моя жизнь пошла бы по взлетной полосе,
Но я всегда был человеком, я была человеком с какими-то своими понятиями, достоинствами. Это, наверное, с интерната. И ту роботу, которую он мне предлагал, тот путь развития, который он предлагал, он мне не подошел. Вона говорить обережно і натяками. Та коли ведучий ставить питання Руба, каже, ми дорослі люди і все розуміємо. О яких условиях поговорите, Ані? Это условия где-то в какой-то личной плоскости, да, лежали, не рабочие? Я не хочу о них говорить, они находились в личной плоскости. Но мы взрослые люди, мы понимаем все. Наостанок співачка поточнює, відмова впливовому продюсерові мало не зруйнувала її кар'єру. Зараз багато хто з вас може обуритися. Ну які ще Ані Лорак і Костянтин Меладзе? Чого раптом нас мають цікавити сенсації російського шоу-бізнесу? Але доки колеги по московській сцені, як от Лоліта Мілявська чи Світлана Лобода, публічно висловлюють сумніви у правдивості заяв Ані Лорак, її підтримала одна єдина співачка. І це відома українська поп-діва. Ольга Полякова зізналася, Меладзе пропонував їй інтим в обмін на просування у шоу-бізнесі. Я хочу заявить, что я верю Ані Лорак. И думаю, что она говорит правду. Только потому, что я сама получала такое предложение от этого же человека. Костянтин Меладзе – впливовий композитор і продюсер, який ще від 90-х запалював зірок шоу-бізнесу в Україні та Росії. Його найвідоміші співочі проєкти – гурт «Віагра», виконавиці Поліна Гагаріна та Віра Брежнєва. З останньою Меладзе 6 років тому побрався. Він сам на откровення Ані Лорак ніяк не відреагував. А от брат продюсера, співак Валерій Меладзе, назвав звинувачення вигадкою. Національне опитування з питань рівності виявило, що 76% українок, які стикалися з домаганням чи сексуальним насильством, не зверталися до правоохоронних органів та приховували свій досвід. Суспільство часто не довіряє словам скривджених жінок або винуватить жертву, а не насильника. Як наслідок, правда про домагання просто не звучить. А правда ця повинна звучати, тому що умалчуває. Мы поощряем такое поведение мужчин. Мы будем вновь и вновь получать эти непристойные предложения за продвижение по карьере, за то, чтобы остаться на работе, за то, чтобы иметь возможность получать зарплату. Эта правда должна звучать, чтобы уберечь наших девочек в будущем. За кілька днів після скандального інтерв'ю Ані Лорак заявила, що дружить з Костянтином Меладзе, а її слова неправильно зрозуміли. Ема Антонюк, програма «Вікна СТБ». Мільярдер Білл Гейтс розлучається. Про це один із найбагатших чоловіків планети та його дружина Мелінда оголосили у Твіттері. За їхніми словами, так вирішили після тривалої роботи над стосунками. Утім, обоє зрозуміли, розвиватися як подружжя більше не можуть. Засновник компанії Microsoft Білл Гейтс із Меліндою Гейтс прожили в шлюбі 27 років. За цей час чоловік заробив майже 130 мільярдів доларів і став четвертою найбагатшою людиною планети. У Гейтсів троє дітей, подружжя заснувало найбільший у світі приватний добродійний фонд. Після розлучення Білл та Мелінда збираються продовжити спільну справу. Банани, ананаси і навіть кумкват вирощує під Києвом фермер Анатолій Потій. Екзотичні фрукти зріють у нього просто в горщиках. До садівництва чоловік взявся ще юним, перші саджанці розводив в квартирі. Нині ботанік самок не тільки вирощує тропічні сорти, а й селекціонує свої. Приміром, вивів лимон київський. В гості до унікального фермера поїхала наша Вікторія Покатілова. Доброго дня вам. Ви приїхали на бананову ферму. І розташована ця ферма у селі Рожни на Київщині. Заморські фрукти тут вирощує Анатолій Васильович. Ферму облаштував у притул до хати. Це кумкват, це каламандін. Ми з вами зараз із субтропіки переходимо в тропіки, в Африку. Ананаси. А це бебі невелике. У цій теплиці понад 30 видів екзотичних рослин. В голові паморочиться від кольорів і спеки. По відчуттях у цій теплиці наче влітку. Хочеться навіть зняти пальто, адже у приміщенні температура сягає 30 градусів вище нуля. Ну і це все заради того, аби виростити ось такий лимончик вагою кілограм. У теплиці тришарове утеплення. Висока температура тут цілий рік. Технологія авторська, і її фермер не розголошує. Каже, теплиця ще й хату гріє, тож вдається чимало заощадити на опаленні. Навіть якби ви приїхали зимою в лютий мороз, всі батареї будуть холодні, тут буде плюс 20. Унікальна енергозберігаюча технологія, яку я запатентував в Німеччині в 95-му році. Екзотичним фермерством чоловік захопився ще змалку, почав з апельсинового дерева.
що мені казалось, коли мені дядя подарував той апельсин в дитинстві, що його поцілувало сонце, такий він красивий. Через 23 роки вже я вчився в інституті, він заплодоносив, і тоді я почав дошукуватись, де ці знання можна одержати. Починав я цей бізнес на саджанцях із своєї однокімнатної квартири в Києві на Троєщині. Анатолій Васильович – селекціонер-самоук. За 40 років бананової ферми вивів чимало власних сортів. Також банани виведені мною, карлики, суперкарлики. Він більше, ніж півметра не росте. Дерево нетерпеливого садівника, папайя. Чому нетерпеливо? Посіяв зернятко, через 9 місяців вже плодоносить. А ось це деревце, назвав його фермер Лимон Київський, він селекціонував спеціально, аби давало плоди навіть у звичайній квартирі. Цвіте 7 разів на рік. Коли мало сонця, він розширює листопад як локатор і починає ловити маленьке сонячне проміння, яке у вас у вікнах. Нині видатки на утримання такої теплиці всього 10 тисяч гривень на рік. А прибутки від продажу саджанців господар рахує в доларах. Хвалиться, але скільки заробляє, не каже. Натомість радо ділиться секретами вирощування домашньої екзотики. По-перше, в дерева має бути своє постійне місце. Виставляють на літо на балкон, такі помилки роблять, на зиму заносять в кімнату. Це дуже паршиво, він скидає листя і може навіть загинути. 3-4 таких правила – не садити зразу великий горшок, не переставляти і не давати цвісти, поки не буде 50 листків, і, звичайно, підживлювати. Найпростіше – ви можете виростити інжир. 33 морозу, 6 місяців без поливу може бути. Рослина унікальна. А от плодів екзотичних дерев фермер не продає. Все, що вродило в сім'ю. Найголовніше для нього, аби кожен його саджанець родив на радість господарям. Розріжете отак і пересадите через 2 тижні у більший горшок, 5-літровий. Все це вдохновляє на те, щоб людям передати ці знання. Вікторія Покатілова, Владислав Костюков, програма «Вікна СТБ». Вірте у свої сили і залишайтеся з нами. На цьому все. До зустрічі о 22-й.